3 дні до політичної тиші і 4 до виборів. Кандидати проводять останні зустрічі з виборцями. Що обіцяли сьогодні? Дивіться у нашому огляді. Україна обирає Раду. Скасувати плату за переоформлення паїв, провести інвентаризацію земель та роздати вільні ділянки селянам вимагає Олег Ляшко. Каже, влада не дотримується Конституції, бо більшість українців не може отримати гарантовані 2 гектари землі. Відкритий ринок може проблему тільки поглибити. Якщо ж українці схочуть згодом продавати свої ділянки, викуповувати їх має Державний земельний банк. Влада каже, давайте продамо землю. А як бути з українцями, соціальними працівниками, вчителями, лікарями, які в селі жили, почтальйонами, які в селі жили, а землю не отримали? Кожному городянину, городські люди теж мають право на 2 гектари землі. Кому із городських дали землю? Нікому. Тому, коли нам розказують про ринок земель, для початку людям роздайте те, що їм по Конституції положено, по 2 гектари, щоб вони мали цей пай, а далі, щоб вони могли ними розпоряджатися. Оце буде правильна політика, яка не дасть грабити село і місто. Виробляють деталі для надважливих ракетних комплексів протиповітряної оборони, але мають заборгованість із зарплати за понад 2 роки. На військовому заводі «Кварсіт» у Костянтинівці працівники поскаржилися кандидату в депутати Борису Колеснікову на затримки виплат. Опозиціонер переконаний, служба в українській армії і оборонна промисловість країни мають стати більш престижними, а працівники галузі та військові бути соціально захищеними. Сьогодні у нас всі політики во власті говорять о безопасности, о обороне нашей страны. А завод один из, как говорится, важнейших, я не хочу там детали военно-промышленного комплекса, 31 месяц задолженность по зарплате. Вот это предприятие, на котором... Ну, это позор. Мы платим все военные сборы 2%. Бюджет выделяет еще 6 миллиардов долларов на оборону. А где деньги? Про посилення обороноздатності України говорив і лідер партії «Сила і честь» Ігор Смешко. Екс-керівник СБУ каже, нині стан української армії незадовільний і країна навряд чи зможе протистояти повномасштабному наступу сильного супротивника. Політик впевнений, витрати на оборону слід збільшити в рази, щоб оновити застарілий військовий арсенал та підвищити соцзабезпечення українських військових. Забезпечити соціально-економічно відповідною платньою тих людей, які в 16-18 років вирішили в своєму житті не бізнесом займатися, а одягти погони, чоботи і по наказу віддати своє життя. Вся зброя у нас майже на 100% – це зброя Радянського Союзу. Час її придатності практично вже вичерпаний. Де ви бачите програму переозброєння? Видобувати український газ для потреб населення та знизити ціну на комірне. Таким має бути перший крок нової влади у новому парламенті, переконана Юлія Тимошенко. Про це кандидатка у народні депутати говорила із жителями Житомирщини. Запевнила, її команда знає, як знизити ціну на газ удвічі. Якщо сьогодні взяти наш український газ, порахувати його видобуток, всі податки, транспортування до вашої оселі і порахувати 30% прибутку, а не 250, ми отримуємо 3 гривні 55 копійок. Чому вам сьогодні продають за 7,70? Не може ціна на газ залишатися в Україні стабільною в той час, коли в світі вона впала вдвічі. Піонерські краватки, імпровізована шибениця та опудало Леніна. Так свободівці вимагають не скасовувати декомунізації. Влаштували перформанс біля Конституційного суду. Кажуть, хочуть нагадати суддям, що в Україні не може бути 2 речей одночасно – патріотів та ленінів. Ми сьогодні тут для того, щоб застерегти Конституційний суд, не ухвалювати таких рішень, які можуть бути просто образою національної честі і гідності української нації і пам'яті про ті мільйони закатованих комуністичними окупантами. Українські міста, українські вулиці, вони повинні бути очищені від назв, пов'язаних з тими людьми, які вбивали мільйони українців. Надвечір, за інформацією ЗМІ, суд на закритому засіданні визнав закон про декомунізацію таким, що відповідає Конституції. Олександр Громов, сьогодні, канал «Україна».